Люди, обурені діями Ковальського ТЦК та СП, ледь його не розгромили. Їх дії нагадували реальний штурм. Самі працівники терцентру стверджують, що в них жбурляли. Каміння не обійшлось без шин. Спровокувало ковальчан нібито чергове затримання силою людей на Шацькому блокпості. Беззаконня, розумієте? Їх, ну як, забрали, погрузили в одну машину, забрали їхні телефони в іншу машину, везли адвоката, не пускали. Ну взагалі, розумієте, це ж незаконно не пускати адвоката. Всі... На яких обставинах їх забрали? Вони їхали з роботи додому. Тут почали люди в групі вже писати, їхня жінка так само, що давайте збиратися, люди, ну що це відбувається, що це коїться. За словами мітингувальників, обурення викликали дії ТЦКшників, які виловлюють людей, заштовхують їх у буси, принижують та застосовують силу. А останнє затримання трьох чоловіків було просто останньою краплею терпіння. Крадуть, забирають телефони, відправляти хочуть. Без ніяких, навіть рідні не знають, стояли, каже, взагалі без поняття, де ділися. Ви були тут вчора, так? Та тут все місто було. Я тут живу, тут магазин ішов, така ситуація була. Хлопчина виходив, його спитався, кажу, як було, каже, їхав, закрутили, привезли, забрали телефон, все. Такі люди пропадають з міста, а потім виявляється, що десь на полігоні чи зразу на військових бойових діях. Ось ця пані теж була на мітингу. Я не проти того, щоб хлопці йшли і захищали свою країну, наші землі, але не так. Це ненормально, коли людей виловлюють, і, вибачте за мій сленг, як собак, і пхають їх в буси, доставляючи в поліцію, де поліція тобі не стоїть на захисті людей, ті, які давали присягу, клятву. Кажуть, що ми зараз вас випустимо в 17:00, але відразу подаємо в розшук. Це слова адвоката. Все нормально, нікого ніхто нічого, ні міліція, ніхто нічого не трогав. Все нормально було. Випустили і все. Ви з ними спілкували, що їм тут робили, чого такі натовп треба питали, було? Ми питали, це саме, просто натовп був, тому що це саме, що по безпреділу забрали. То хіба так робиться? Хіба так беруть? Чоловік стверджує, що швидка приїхала через те, що молодиків нібито побили. Мешканці будинків, що знаходяться неподалік ТЦК, теж мають свою думку з приводу цих подій. Однак враження від мітингу різні. Начебто два чоловіка зі світязя, їх затримали і потягнули в підвал. А вже далі жінкам не сподобалось, і вони вирішили поламувати блокпост. Діти, інвалід приїжджав на інвалідні коляски з костилями, щось одне, щось. От таке, що я тільки такого там чув. Вибралося половина малолеток, половина алкашів і зробили тут що-небудь. Тобто, якщо там було яких там пару там нормальних людей, то було. Батьки з дітьми 3 роки приходять, і вони куди тепер ходяться. Ну, і ті маленькі дітьми прийшли на цей мій. Так. Видно, тут все з віком. За словами очевидцями, після того, як відпустили чоловіків, натовп ще довго не міг розійтися. Поліція нікого не затримала, фізичної сили не застосували. Були там такі дамочки, ті, що це, як то, давайте. Підходять до мужиків, чого ви тут стоїте, ідіть з ними битися. Мужики, типу, ну, ви що, чи що? Відпустили мужиків, вони поїхали, забралися. Типу, а осталися якісь... А, тобто ті жіночки, які всіх підбурювали, забрали своїх чоловіків і поїхали? Ну, я не знаю, там, хто там їхні були, кого там затримали, то там було пусті хлопці. Ну, їх відпустили, кожну годину, дві часу, може, відсили. Їх зразу відпустили, типу. Вони в воєнкомати, ну, поліція розуміла, типу, що їм це треба. Та нормально люди поводили, ніхто нікого не побив. Ну, всі живі-здорові, просто ну, показали, що, ну, що народ проти тих подій, які відбуваються іменно в Ковальському районі. Ну, шокують людей просто. Силою забирають. Ну їх били вчора чи ні? Бо кажуть, ну, що швидка ні, стояла. Ну, я не 100% не скажу, що швидка забрала. Я думаю, що 90% що когось там побили, іменно працівники ТЦК когось побили, бо просто так би це все не почалось. Мітинг зібрався завдяки соцмережам буквально за лічені хвилини. От воно, детальніше в Телеграм. А просто посилання, а як називається канал? Посилання. Що, приховано чи що? Може і заблокували, а може поудаляли. Бо що я сьогодні зранку то читала всі ці коментарі, там вчора ввечері дивилася. В цьому каналі, да? Да. Спільноти, де ковальчани закликали навести порядок в ТЦК, вже немає, а в день штурму там вирували неабиякі пристрасті. Найстрашніше, що могла статись трагедія, в натовпі були діти та підлітки, найуразливіша публіка. Волинський терцентр комплектування та соціальної підтримки все списав на ІПСО.
Тут вже до гадалки можна не ходити. Якщо щось пов'язано з їх діяльністю, то, за їх словами, то слід Росії. Замість того, щоб робити висновки та йти на зустріч людям, на своїй фейсбук-сторінці Волинський ТЦК дав щось типу офіційного коментаря, назвавши його «Кому грядеше Ковель». Акцентували увагу на тому, що причиною такої поведінки людей стала ворожа пропаганда. Обурених ковальчан назвали ботами. Сотні ботів, активність яких була виявлена в соціальних мережах, свідчить про те, що ворожа пропаганда буде використовувати кожне ваше слово. І щоразу працівники ТЦК наголошують, що вони нікого не затримують. Нас не затримують, у нас не СІЗО. Ну, а як так сталося, що в них позабирали і ключі від машини, і телефони, чи це все неправда? Не знаю, я не володію такою інформацією. А взагалі забирають телефони, майно, ні, ключі, ні, машини? Ніколи такого не було. Чи будуть чоловіки право на свободу, яких виборював весь Ковель, мобілізовані – невідомо. Ні в лікарні, в яку нібито привезли одного з молодиків, ні в поліції Ковеля враженнями ділитись не стали. Зараз тривають розбірки і обіцяють, що винні в штурмі люди будуть покарані. Ляпаса від ТЦК отримав весь Ковель. Ми стоїмо на шляху до перемоги, а ви, дорогі ковальчани. Тобто всі, хто влаштовував полювання на людей і затримує їх, ой, вибачте, запрошує до себе, борються заради перемоги. І свою провину в тому, що довели людей до такого беззаконня під час війни, не визнають. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук. Із Ковеля для новин на часі.